завдання лікарні, які покладені на сьогоднішній день комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування міської ради на другому етапі реформи, діляться на дві складові. Перша складова – це відповідальність перед Національною службою здоров'я як стратегічного замовника послуг і платник виконання цих послуг. І друге – це вирішення комплексу задач, які витікають із цього. Це необхідність розвитку, ефективного функціонування самої лікарні, тобто стратегія і спеціалізація медичного обслуговування, забезпечення фінансової стабільності, кадрового потенціалу і ряд інших питань. Розуміючи всю відповідальність процесу, що розпочався з 1 квітня 2020 року, та усвідомлюючи всі потреби, запити та можливість надання медичної допомоги, нашим закладом був укладений договір про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій на такі пакети медичних послуг. Це хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, медична допомога при пологах, це є пріоритетним пакетом послуг, амбулаторна, вторинна, спеціалізована медична допомога дорослим та дітям, включаючи медичну реабілітацію та стоматологічну допомогу, діагностика та хіміотерапевтичне лікування онкологічних захворювань у дорослих і дітей, діагностика лікування та супровід осіб з ВІЛ-інфекцією, медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням опорно-рухового апарату, медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням нервової системи. В умовах пандемії по захворюванню на COVID-19 було укладено окремі 2 договори. Медична допомога, яка надається мобільними медичними бригадами, що створені для реагування на гостру респіраторну хворобу, спричинені цієї інфекції, та стаціонарна допомога пацієнтам з гострою респіраторною хворобою, спричиненою коронавірусом. Враховуючи активний розвиток та впровадження різноманітних інформаційних технологій, в закладі було впроваджено медичну інформаційну систему МЕДЕЙР, що дає можливість введення медичних записів в повному обсязі та звітування до єдиної системи охорони здоров'я України з подальшим фінансовим відшкодуванням за надані медичні послуги. Наявність даної системи дає можливість бачити статистичні та медичні дані в режимі реального часу, що допомагає формувати заклад як конкурентоспроможний та забезпечити його стабільний розвиток. За перше півріччя 2020 року народилось дітей 181. В минулому році це склало 188. Показник 4 цілих. Померло 378 чоловік, в минулому році 416. Дитяча смертність за перше півріччя склала 1,5, в минулому 2,1. Відсутня материнська смертність, що є одним з головних критеріїв роботи медичних працівників. По надання медичної допомоги за перше півріччя. В структурі КП «ЛІЛ» входить діагностично-консультативний центр з плановою потужністю 724 відвідувань в зміни, де ведеться прийом до 26 спеціальностей та стаціонарна 365 ліжок з 12 спеціалізованими відділеннями. Забезпечення ліжками на 10 тисяч населення складає 47,9. Кадровий потенціал колективу складають 113 лікарів, 16 інтернів, 293 середніх медичних працівника та 130 молодших медичних працівників. Протягом 6 місяців проліковано в стаціонарі трошки більше 5 тисяч населення. Померло 145 осіб. У хірургічних відділеннях лікарні проведено операційних втручань 1381, що склало
4,4 хірургічної активності. За підсумками, за перший квартал 2020 року смертності при екстрених хірургічних патологіях не зареєстровано, як і в минулому році. Кількість відвідувань на амбулаторно-поліклінічному прийомі, включно з профілактичними, склав 119 тисяч з 119 159 випадків. Кількість відвідувань лікаря-пацієнтів вдома 405. Первинний вихід на інвалідність населення працездатного віку на 10 тисяч відповідно населення склав 90. 90 показник прошлого року 96. Первинний вихід на інвалідність серед дитячого населення до 18 років включно склав 12. В прошлому році 11 показник. Проводиться робота про реконструкцію приймального відділення та фізіотерапевтичного кабінету під відділення невідкладної медичної допомоги. Комунальне підприємство «Лубенська лікарня інтенсивного лікування» доповідає, що за 2020 рік закуплено за кошти спеціального фонду кошторису, тобто фонду розвитку. Ну, я назву тільки найменування. Рентгенапарат, насос-спресовий, комп'ютерне обладнання, коагулятор, кисневий концентратор, каталки, комплекти меблів, ліжко-функціональне. Це складає десь більше 1 300 000 гривень. Закуплено обладнання за кошти Національної служби здоров'я. Апарат ШВЛ, концентратор кисню, зволожувач, концентратор дихальний, всього на суму біля 500 000 гривень. Крім того, на сьогодні вже закуплено, заключено договори та проведені тендерні процедури на закупівлю гістероскопічної стійки з електрохірургічним коагулятором та відеогастроскоп. Це дасть змогу нам заключити додатково ще діагностичне обслуговування хворих. Планові показники надходжень коштів 2020 року складають кошти місцевого бюджету 12 мільйонів 237 тисяч, кошти Засульської ОТГ 121,3 тисячі, це стосувалося перевезень медичних працівників. Кошти місцевого бюджету спецфонд 2 мільйони 800 тисяч. Кошти місцевого бюджету спецфонд депутатський 2 мільйони 410 тисяч гривень. І кошти НЗСУ 77 мільйонів 194 тисячі. З 1.5 збільшила заробітна плата за рахунок диференціації посадових окладів. Завідуючі відділення на 50%, лікарям та старшим медичним сестрам на 40%, середньому медичному персоналу 30%. Ось коротенько такі показники по діяльності лікарні за перше півріччя. Значить, враховуючи те, що при реконструкції приймального відділення передбачено набір обладнання, комп'ютерний томограф, МРТ, ендоскопічне обладнання. Тобто ми плануємо, що десь 4-5 послуг буде додано. І мається на увазі і діагностичне забезпечення. Тому що... Півтора рази збільшить, так я розумію? Да. Тому що умови Національної служби здоров'я дуже жорсткі. Не тільки спеціалістів треба мати, а треба й набір всього обладнання треба буде. І основне, головне, як ми вважаємо, що це буде велика допомога при заключенні договір на пріоритетні послуги. Хворі з інсультами, хворі із серцево-судинними захворюваннями, особливо інфаркти міокарда і так далі. Павло Григорович, з усією повагою до вас. Ви знаєте, весь час тут було
і казали все время, що сімейний лікар направляє, кошти за пацієнтом йдуть. І так вийшли на собі приклад на ведуці. У мене мати попала в реанімацію вже в безсознательному состоянии. І я ощутив зразу, як пішли кошти. Зразу тільки раз з мого кармана пішли. Так де ж ті кошти, які направляли за пацієнтом? От мені непонятно перше питання. І друге питання, я ні до кого не збираюсь заглядувати в карман, хто скільки получає. Ну ми все время чуємо, добавить зарплату врачам і вчителям. Тільки що врачам і вчителям добавить. Дивлюсь в газеті, лікар получає 4700. Яка ж добавка, і де вона ділась, і чи коли вона була, скільки він получав до цього, то й не зрозуміло. Якщо він получав до сьогодні, не знаю, скільки, то й получав 4700, так як воно є? Яка добавка, хто їй давав і де вона? Об'ясніть, будь ласка. Ну, на жаль, так воно є. Я вам скажу таке, ми ж чуємо. Реформу призупинити. Реформа не туди йде. Тому вона й призупинена до Нового року. Але хто проти цієї реформи? Всі отут окружаючі райони, крім Лубенської центральної комунального підприємства «Лубенська лікарня». Тому що це лікарня діюча. І ми, коли перейшли на обслуговування Національної служби здоров'я, ми коштів стали отримувати більше, чим ми отримували із державного бюджету. А ті, де тільки корпуса, ну, сусіди там і так далі, ті, звичайно, проти реформи, бо це ущемляє їхні права. Так що потерпимо до Нового року. Якщо не відміниться, то буде воно. Просте питання, дайте зрозумілу відповідь. От в пакет інсульти не входить нашої лікарні. Тобто, бо в нас нема набору того обладнання, яке буде. З Нового року, якщо буде обладнання, то? Буде пакет і буде відшкодування. Все зрозуміло. Він, це правда, що жінка, яка рождає дитину, йдуть затрати 18 тисяч. Це правда, що? Да, якщо воно з ускладненнями, так. Де ж тоді діти? А якщо це фізіологічні пологи, це... Де ж тоді діти України? А? Де ж тоді дітей для України набирають? Де ж такі гроші? Не кожна мати може такі гроші заплатити. Вибачте, я не... У нас є пакет. Ну, по... вчора до мене звернулися люди. Так. Ні, у нас є пакет з пріоритетних послуг, це пологи. Так, там все оплачує Національна служба здоров'я. Що вартість велика? Да, тому що фізіологічних пологів це 25-30%. Основне це патологія. Добрий день. У мене таке питання. Дивіться, перше питання. Ви нам тут доповіли, що буде закуплено нове, обладнання. Скажіть, будь ласка, чи є у нас в Лубнах фахівці, які зможуть працювати на цьому обладнанні, чи ні? Дякую. Да, я говорив, що у нас зараз проходить стажування 16 інтернів, де передбачено фахівці роботи на цьому обладнанні. Дякую. Значить, дивіться, питання друге. Яка на сьогоднішній день середня заробітна плата лікаря в Лубнах, не первинної ланки, а вторинної? Вторинної ланки, от говорили, мінімальна зарплата 4700, плюс 40%, які ми дали за диференціацію, це в середньому 7-8 тисяч. Водій мусорної машини в Лубнах, чисте місто, отримує 12. Ну, так, і останнє питання таке, ну це уточнююче, дивіться, коли країна перейшла до жорсткого карантину у квітні місяці, да? Тут доповідав Наталенко Сергій Миколайович у нас на виконкомі, і я йому задавав питання, скільки на той час в Лубнах було апаратів ШВЛ. Значить, він, не задумуючись, так чітко відповів, 10. Наступного дня на сайті НСЗУ я побачив кількість ШВЛ 9, а не 10. Сьогодні я дивлюсь на сайт НСЗУ, написано кількість ШВЛ Лубни 7 штук. Де три апарати ділись, скажіть, будь ласка.
в лікарні на технічному обслуговуванні. Дякую. Дякую. Ще запитання до вас? Дякую. Є пропозиція внести зміни до проєкту рішення. Заступник інформації не головного лікаря, а заступника головного лікаря, клієнта Благогоча по тексту у усіх пунктах. Нема заперечень? Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. І зі змінами є пропозиція даний проєкт рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 21. Рішення прийнято. Дякую. Дякую.